Київ вголос інформаційно-комунікаційна платформа Київ ЕФМ та телеканалу Київ. Київ вголос голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФМ. Друзі, всім вітання. Це справді програма Київ голос де Олег Борисов, і Білобров обговорюють важливі для Києва та й не тільки питання. Обговорюємо із нашими гостями. Здебільшого це, звісно, депутати Київради. Утім, за винятком тих днів, коли ми маємо обговорити щось надважливе, і от вчора, буквально вчора, була новина про велику зраду, чи можливо навіть не зраду. Ми не знаємо зараз. Будемо розбиратися. Домовились Німеччина із Сполученими Штатами Америки про те, що північний Путін 2 буде добудований, і по українському сегменту Фейсбуку понеслася знову ж таки зрада, що нас кинули наші найближчі соратники, наші найближчі союзники. І про все це сьогодні ми будемо говорити і, взагалі, про те, як зупинити Росію, чи можливо зупинити Росію з економічним тиском. Володимир Воля, експерт з економічних ой економічних, перепрошую, міжнародних питань. Чому економічних не знаю? Там десь десь Росія закралася. Ми вас вітаємо. Доброго здоров'я. Дякуємо, що ви завітали до нас. Пане Володимире. Так що ж, зрада чи не зрада? Ситуація доволі суперечливо виглядає з точки зору результатів і наслідків. Ну, результатів в першу чергу, мабуть, треба теж позначити. Два: це з одного боку, ця домовленість між Німеччиною і Сполученими Штатами. Німеччина, в якій в домовленість, якій були два суб'єкти: Берлін і Вашингтон, і в цьому переговорному процесі не було української сторони. Тобто українська делегація, українська влада відсторонилася від того, щоб бути суб'єктом цього переговору. По Що переговор... значить Відсторонилася від цих переговорів про те, як. Е... Як захистити нас після запуску північного потоку? Тут предмет переговорів що, що означає відсторонилося? в тому, що не українська сторона не висовувала вимог офіційно і не брала участі в цих переговорах. А зупинити північний потік закупи? Зупинити, зупиніти Ви Розумієте, суть переговорів тут дві теми: одна тема це зупинити північний потік, і на чому наполягає і далі українська делегація, українська сторона, а е, друга тема. Власне, про що й говорили, як захистити Україну від після запуску північного потоку? Це вже інша тема, і в цьому процесі переговорному українська сторона участі не брала. Принципово вирішили до, до до останнього йти по тому, щоб зупинити потік. Хоча вже було зрозуміло зі слів президента Байдена і зі слів з того, що говорять у Німеччині в Євросоюзі, що питання зупинки північного потоку, воно вже не актуальне, неможливе. Просто тому українська сторона залишилася на старій позиції, яку вже не обговорювали провідні гравці Заходу. і принципово вони долучалися. До цих консультацій, якщо ви згадаєте візит президента Зеленського до Берліну і всі ті переговори, які були ще під час зустрічі Меркель і Байдена, то з нашої сторони говорилося, що у нас влаштована компенсація тільки у вигляді повернення ордло. Вибачте, таку компенсацію гарантувати ніхто не може. Всі інші варіанти компенсації не були. З українського з української сторони озвучення, а які можуть бути варіанти компенсації компенсації, перепрошую, якщо йдеться про те, що оці 50 мільйонів здається інвестиції, які нам пообіцяли за те, що ну от буде будований північний потік. 2 а ось вам копійка компенсації, знову ж таки. Хоча ми говоримо про те, що ми втрачаємо по 3 мільярди на рік, будемо втрачати. Оті угоди могли бути іншими, і взагалі угода могла бути іншою, якби українська сторона була ініціатором цих переговорів. А не була таким м, ображено послідовним спостерігачем за цими переговорами, які могли бути компенсації? Ну я вам скажу так, що я вже. Десь з кінця минулого року час від часу озвучую позицію, що потрібні двосторонні тверді договори з Німеччиною, ратифіковані урядом Німеччини. Якщо вони так довіряють словам Путіна і гарантують, що трубопровід не буде застосований проти України, то потрібні чіткі гарантії по пунктах, що труба. Німецькою стороною перекривається, зупиняється у разі і перелік, перелік умов. Це якщо Росія вдається до прямої військової агресії, якщо... Росія вже вдалася і до прямої кудись... військової, давайте, військової агресії. Давайте давайте не будемо про міжнародно ну, політичні визначення. Росія агресор, але прямої війни немає, і цього ви не, не, не докажете нікому в світі. Ні Берліну, ні ні Парижу, ні Лондону. Ну тому, що вони не зацікавлені, звісно. Є гібридна агресія прямої війни між Україною і Росією стану війни немає. Покажіть хоч один український документ, де Сказано, що у нас стан прямої війни з Російською Федерацією. А до речі, Україна зараз може зробити якийсь шахімат і оголосити війну, стан війни? да ні оголосити не стан може. війни в цій ситуації. Хто оголосить війну, той розпочав першу повномасштабну досторонню війну, але ну, фактично але ж війна. Не розпочнеться, тому що ніхто в ці ігри в Європі вже не гратиметься. Всі взаємопов'язані, але ж і тут ми бачимо якусь двоякість у випадку. Якщо там пряма агресія відбудеться, але по факту у нас окупований Крим. Ну давайте частково... я тепер до дорозповім до пункти. Да, Давай. про які говорили. А то так виходить, не, не не завершив я одну думку, перескочили на другу, на третю. і Пішло тут багато питань з пір. Пункти пункти, які це якщо пряма агресія, перша да друге це якщо ескалація на Донбасі. Суттєва повномасштабна, тобто не важливі причини. Важливо те, що от є факт, німецька сторона зобов'язується твердо уряд Німеччини. Перекрити вентиль, тому що у труби два кінці один з них знаходиться в Німеччині, тобто два господарі, два вентілі фактично далі, якщо Росія зменшує обсяг транзиту, який вона гарантувала, або не пролонгує ті угоди після 2024 року про транзит. Ну і плюс, якщо Росія взагалі припиняє постачання газу через українську територію транзит. тобто це як мінімум ці угоди. Я бачу, я побачив потім схожі ідеї у виступах німецьких депутатів Бундестагу німецьких урядовців. Схожі ідеї висловлювала Анка Фельгаузен, посол Німеччини в Україні, і зараз я бачу, що ці ідеї вони частково враховані, принаймні на рівні обіцянок в угоді між США і Берліном. Добре, це чи не добре? З одного боку, добре. Але з іншого боку, не добре, що Україна не брала участь і Україна не е, е, зробила роботу для того, щоб створити саме зобов'язуючу угоду е, усіх за участю усіх важливих. І долучених до газового питання союзників західних і туреччини з тим, щоб вони гарантували всі безпеку. Україна повинна була домагатися не цієї фількіної грамоти. Це що таке? Це декларація. Декларація це як будапештський меморандум, це зобов'язання, які на себе брала Ангела Меркель, наче від імені уряду. Але цей документ. Він не має обов'язкової міжнародно-правової дії. Ви розумієте? Україна повинна була вигризати те, щоб німецька влада надала гарантії плюс як я сказав, багатосторонній договір, щоб в ньому його ратифікували. До нього приєдналися. Ратифікували Туреччина. Якщо Реджеп та і Пердоган такий наш союзник, то нехай він теж перекриває турецький потік. Та то те ж теж саме Брюссель на рівні євро я, я правильно вас розумію, що кожного разу, коли е, Путін буде на нас тиснути, наприклад, е, своєю газовою картою, так би мовити, кожного разу наші союзники, які отримують окремо від нього газ, вони будуть чомусь е, для себе в мінус перекривати газові труби, для того, щоб він. Перестав тиснути на Україну, це доволі дивно. Ну просто вони можуть дивно. сказати, ми глибоко занепокоєні. Ну і до побачення, звісно, дивно, але сказав, сказав було б добре, якби українська сторона наполягала на обов'язкових якихось документах, тому що те, що в декларації зазначено, що у разі настання тих чи інших обставин Німеччина зобов'язується ініціювати процедури санкційні. Ви бачите, це теж саме що в пункті шостому Будапештського меморандуму. Що у разі, якщо хтось порушить ці всі пункти, да, тоді сторони зобов'язуються розповчати консультації. От вони консультуються. Теж саме санкційні процедури. Да, тому я думаю, що потрібні більш чіткі зобов'язуючі речі, і наша влада згаяла час, тому що це треба було робити як мінімум півроку, для того щоб все це оформити при Меркель. І передати у спадок уже новому уряду вже без Меркель, який буде. За підсумками вересневих виборів Бундестагу. От, до речі, пане Володимира, про новий уряд не не стільки про уряд про нового президента. От чомусь президент Дональд Трамп, якого в нас звикли казати, ну він проросійський, Він там напевно Путін йому допоміг вибори 16-го року виграти і таке інше, і таке інше. От що цікаво, що він чомусь тиснув санкціями на північний потік. потік-2», прийшов президент Байден, і виявилось, президент Байден, який наш Байда Вишневецький, як його тільки не називали, він супер захисник України. Він же ж приїжджав до нас. І його син тут працював у компанії Бурізма, і от чомусь на диво, вже доволі скоро ми опинилися у ситуації, коли неможливо зупинити, каже нам, президент Байден, північний потік. 2. неможливо. Він на 95% побудований. Ой, все. І давайте ми їм дозволимо це зробити. Таке враження, що просто з президенту не супер цікаво все, що тут відбувається. Йому там можливо його внутрішні питання більше цікавлять. чи питання примирення з німеччиною, чи от щось подібне, не знаю, але от просто на диво, в нас був президент, який за нас топив, а ми чомусь його не дуже любили, принаймні так текстово медійно. І от зараз є президент, який нас кидає, а ми чомусь так. Ну це ж наш великий союзник. Якось дивно це все я думаю, що у нас багато міфів про з приводу іноземних різних діячів і політиків. Це стосується Байдена і Трампа. Для мене припустимо, вони. Виглядають дуже різними, що стосується позиції Байдена, то позиція Байдена була Верніса Трампа. Це була результат як результат на постійні закиди критиків, що Трамп проросійський, той намагався виправдовувати. І ми бачили дійсно масштабну дипломатичну війну з висилкою послів, закриттям дипломатичної власності і таке інше, в тому числі оці санкції за списком Форбс, які були запроваджені. Вадженні проти росіян і проти північного потоку там він не людина, яка мислить категоріями реальної політики. Він не людина, яка грає в реальну політику. Тому ми не побачили успіхів США перед зовнішньополітичних при Трампові. Те, що відбувалося при Трампові за великим рахунком, це якісь, якась суцільна вистава. Оголошення якихось нових ідей ліній, які врешті зайшли у глухий кут всі, а мирні угоди між арабськими державами і Ізраїлем. Ну, це знаєте, та мирні угоди, вони настільки символічними стали після тієї весняної історії з загостренням травневої, да такої інтіфади, так би мовити. Тому знову ж таки, посольство в Єрусалимі. Оце показник того наскільки насправді успішна так от посольство перенесення посольства в Єрусалимі навіть найближчі союзники не зробили тому що стосується всієї географії ну немає визначних успіхів зовнішньої політики трампа у байдена можливо теж більше того він трам поставив під загрозу євроатлантичну єдність От що відбулося, що стосується Байдена, наскільки він ну він грає в свою гру американську, і вибачте, це можливо, провина наших реформаторів і минулих і теперішніх, теперішніх, тому що ми не стали для е, е, сполучених штатів більш важливим союзником, чи хоча б не наблизилися до того рівня е, союзництва, який є у Німеччини і Сполучених Штатів. Тому Байден, з точки зору своїх американських зовнішньополітичних інтересів, обрав що? Обрав те, що для нього більш цінніше. Дивіться, просто подивіться це, щоб зрозуміти, подивитися на Україну, що розказують, розказують постійно одне й те саме: ой-ой-ой-ой-ой-ой. Реформи де. Докари з приводу реформ боротьби з корупцією. Я сьогодні зранку почитав на українській правді, що вироки суд, судові справи по топ корупції в більш, переважній більшості, більшості його син працював тут, у газовій компанії, Завершилося завершилося виправданнями. Крім того, я не виключаю, що е, тут спрацювало що. Дивіться тут е, хто. Тобто, що, що означає е, зупинка північного потоку, коли він добудований? Це питання значить до німецької тоді влади, до німецького уряду, що робити з цією трубою? І питання величезних компенсацій. Жоден уряд в Німеччині не піде на те, щоб виплачувати компенсації і доводити ситуацію до того, щоб німецький уряд виявився е, е, винним комусь якісь гроші. Да? Тому питання, якщо вже трубу запускають, це вже не відворотнє. Потрібно було діяти так, щоб цими, цією трубою зв'язати Росію. Як зробив це, до речі, Ердоган не трубою, а своєю політикою. Ердоган чомусь може. Мислити реаліст гратися в реальну політику сказав Азербайджан самі діть, да і відібрали фактично у вірмену цей шмат переважну більшість Нагорного Карабаху, які вони контролювали да то із чисто азербайджанських територій. І що і Росія? Вони вірмени дивилися на Росію. Росія була зв'язана по руках, по ногах. Тому е у нас не не граються не грають, не займаються реалполітик. Ось реальною політикою Байден займається цим. На жаль, ми програли, але ще не все втрачено. І ми у нас ще є час для того, щоб вимагати оціх гарантій твердих, про які я говорив. Широкий, багатосторонній договір, але як основа договір з німеччиною, тверді гарантії, які будуть підтверджені урядом і бундестагом Оце тільки так можна говорити, і питання тепер в чому питання? Якщо ми хочемо бути цінними для Німеччини як союзниками, то ми повинні розвивати перетворюватися на стратегічних союзників Німеччини. А не тих держав, які з німеччиною борються увесь час. Фактично, ми опинилися у Варшавській фронті проти старих держав центральної західної, західної Європи, старих держав Євросоюзу. Вже відома дата 30 серпня зустрічі Володимира Зеленського та Джо Байдена. Зрозуміло, що піде мова за північний потік. потік-2». і чесно кажучи, вже так здебільшого було зрозуміло після зустрічі Зеленського з Меркель, що переговори не дуже втішні. І я так розумію, що Володимир Зеленський вже ці всі меседжі знав наперед. Що про що може йти мова під час зустрічі Зеленського та Байдена в рамках в царині північного потоку, можливо, в інших питаннях, можливо, якісь компенсації, за які ви згадували раніше? Ваші думки ну, переважно цей візит буде виглядати як те, що Байден переповідатиме вже все те, що з учорашнього вечора знає президент Зеленський, і з приводу того, що Сполучені Штати до речі, інтерв'ю радника держдепу Дерека Шолі. До речі, німецького походження, швидше за все, да Шолі е, так, от Сполучені Штати скептично ставляться до, до, до того, що їх участь у нормандському форматі е, призведе до вирішення проблеми. І я з ним погоджуюсь, що проблема не в форматі, а в Росії. І додам, що в мінських угодах, які які не просто треба переглядати, які заміняти потрібно новими угодами. Цього теж наша влада не робить е, і. І в цьому смислі тепер відбувається повзуча анексія, гарантована тим, що мінські угоди не виконуються, і чим довше вони виконуються, тим довше відбувається і більш масштабніше і глибше. Оця анексія Росією Ордло. далі, от ця вже відповідь президенту Зеленському вже відома. Я думаю, відповідь з приводу північного потоку відома. Відповідь з приводу корупції НАТО відома з приводу. Реформ відома, тому е, я думаю, що от з вчорашнівні ці всі повідомлення про цю угоду вони е, змусили мобілізуватися Андрія Єрмака. Е, я думаю, що він був мотором. Вони збираються разом з колебою летіти до Сполучених Штатів. Е, я так розумію, вже ось днями. І, і це, готувати особисто і це зустріч. правильно да і я думаю, що якраз обговорюватимуться детально ці всі моменти пов'язані з північним потоком і е, гарантією, тому що якщо не буде якихось компенсацій з боку ще сполучених штатів. Гарантій, да? Більш якщо не буде якихось серйозних економічних угод, то візит президента Зеленського до США виглядатиме так, що він приїхав, вислухав відповіді на те, що він знає, да? тобто по наполовину формальний візит. І е да, якісь символічні економічні угоди, тому Україні зараз потрібні якісь гарантії більш чіткі, принаймні серйозні речі, які б фіксували збільшення оборонної допомоги Україні. От про це да треба говорити, і це було б правильно, не просто. Навіть не вступ кудись, а просто збільшення оборонної підтримки політичної підтримки. Я думаю, що тепер наполягатимуть з нашого боку з українського на тому, щоб просуватимуть ідею особливого союзника США поза НАТО, і це дійсно правильно, пане Володимире, поточнення зараз. От згідно усіх публікацій, новин, згідно нашої розмови, у мене складається відчуття, що Україна зараз в такому в питанні північного потоку і міжнародних новин в повному нокдауні е, повному скажіть, будь ласка, чи є якийсь козир у України в обличчі Володимира Зеленського, з чим він може поїхати до Байдена? Козир з якого питання? З північного потоку та Немає. тут я вже не знаю, чесно кажучи, будь якого в царині міжнародних е, взаємовідносин е, Володимиру Зеленському потрібно зараз е, суттєво змінювати зовнішньополітичних е, зовнішньо радників. Тому що те, що ми побачили, це е, результат і показник неефективності тих стратегій, які ми обрали. Треба визнавати ці моменти і змінювати більш реалістично брати е, приклад з тих людей, які е, працюють е, саме у стилі реальної політики. Подивіться Ердоган, Орба, Дуда, той же да, польський президент з, к, з тим. Е, з лідером партії Піс, ну і деякі інші. Тобто, брати не якісь зовнішні речі, а справді знайти. Дипломатів, радників зовнішньополітичних, які здатні будуть мислити цими категоріями, відчувати політику і проєктувати політику, Україні важливо бути реальним гравцем, а не гравцем, який от, висмикує якийсь, як, от, студент реферати, да? без глибинного розуміння, якісь яскраві моменти, звідки і носяться з ними. Тому це єдиний момент. Ну, і, е, Крім того. Я думаю, що зважаючи на оцю, оце відчуття певної поразки, да, ви сказ, як ви сказали, там з приводу цього. Нокдаун, да. Нокдаун, то виглядає так, да, що у мене навіть таке, навіть оті коментарі, які були від Кулєби, що він щось там порушуватиме від заяви Кулєби з польським міністром закордонних справ, було враження просто тиші. Розумієте, в тому смислі, що тиша, да, хтось щось прошепотів, угу. голосно ніхто не може, тобто воно настільки дійсно виглядає як поразка. Але знову ж таки, це не кінець історії. Як я вже сказав, у нас ще є час для того, щоб ото по тому напряму рухатися, смикати Меркель, смикати Німеччину і наступників, Францію. Давайте угоду. Ви тобто, певною мірою сказати, що нас зрадили. І це на цьому моменті виграти певні речі, хоч щось да, для того, щоб отримати тверді гарантії, тверді гарантії, а не щось те, щось таке схоже на Будапештським меморандум. Ще Будапештський меморандум нам не потрібен. І до речі, порівняння з Будапештським меморандумом, це було б одним з корисних інформаційних інструментів про по відношенню до цієї угоди. І знову ж таки, нам потрібна угода. Німеччини з Україною як базова з приводу північного потоку, саме обов'язоюча угода, договір, тому що ніхто жодні угоди між кимось і кимось, вони для нас гарантією є лише так, умовно не завжди той. Нам якщо повторюся, якщо Німеччина і уряди німецькі, теперішні, і майбутні так довіряють словам Путіна. Нехай вони скріплять цю ці, ці слова обов'язковим договором і нехай до Путін їх кине знову. Як і нехай тоді да, вони то ну і плюс ще ми зараз можемо скористатися тим, що від Німеччини вимагати інвестицій. Ті гроші, які там показані, то ж фонд там на мільярд да плюс початковий внесок. Це все добре, але ми повинні зараз ще не програти битву. За водневий ринок, за водневі стратегії е, Євросоюзу, якими переважно буде опікуватися Німеччина, тому що зараз вже в цю конкуренцію включаються Росіяни і Казахстан і ще деякі держави. Нам важливо оце користуючись тим, що нас такі наче зрадили, чи зрадили, да вимагати, щоб ми отримали контрольний пакет участь да левого участку в цьому проєкті. і плюс ще інші інвестиції в економіку е, України, Німеччини інвестиції європейські тому підключати і Францію, і Туреччину і всіх, всіх, всіх. А Ердогана теж треба до цих угод підключати, досить гратися в оці е, церкові ці номери, враховуючи на те, що Ердоган днями підписав угоду і закупив російську техніку. Військову це теж важливо знати. Ну і звісно, на порядку денному у нас, 30 серпня. Це я вважаю найважливіша дата у міжнародних відносинах. Зустріч Зеленського та Байдена обов'язково про це будемо говорити в Київ ФМ в ефірі. Володимир Воля, експерт з міжнародних питань. Дякуємо вам дуже. Що долучилися і розтлумачили таку складну міжнародну тему і дуже важливу для українського життя. Будемо завершувати програму Київголос. Олег Борисов Дмитро Білобров тут разом із вами були. Почому завтра з 8 ранку в рамках програми Києвонікшоу. І потім, звісно, будемо говорити в програмі Київголос голос». дев'яносто вісім, 98, -98 Номер нашого вайбера, на який ви абсолютно завжди онлайн можете писати свої повідомлення і ті теми, які вас хвилюють найбільше. Дякую всім, Київ Фем. Ми там, де новини міста.